Починаємо наступний брифінг народних депутатів Ольги Богомолець, Олега Мусія та Ігоря Шурми. Будь ласка. Шановні колеги, дозвольте розпочати брифінг представників Комітету охорони здоров'я. Відповідно, щодо прийнятого сьогодні парламентом закону 2309, який є першим кроком по реформуванню і наближенню системи охорони здоров'я України до європейських стандартів і європейської якості. Я зараз хочу надати слово заступнику голови Комітету охорони здоров'я, представнику партії «Самопоміч» пані Ірині Сисоєнко. Добрий день. Сьогодні надзвичайно важливий день для всієї системи охорони здоров'я, адже парламент проголосував законопроект, який 2 роки готувався всіма членами профільного комітету парламенту. Представники всіх політичних сил активно працювали над тим, щоб нарешті запровадити і змінити принцип фінансування системи охорони здоров'я. Зараз всі медичні заклади одержують кошти незалежно від того, скільки пацієнтів звертаються за медичною допомогою, чи є якість тих медичних послуг. Кожен медичний заклад одержує одні і ті самі кошти. Коли зараз за прийнятим законом медичні лікарні стануть не прибутковими, не комерційними, але підприємствами, тож відповідно це стане підставою для оплати саме за медичну послугу, за якою звертається пацієнт. Я хочу наголосити, що членами профільного комітету дуже чітко визначена повна заборона приватизації комунальних та державних медичних закладів України. Також ми чітко сформулювали ті основні вимоги, які мають бути запроваджені головними лікарями під час ведення своєї господарської діяльності. І також важливою зміною до прийнятого закону України є створення обов'язкових спостережних рад, які будуть займатися захистом прав пацієнтів і контролювати діяльність головних лікарів. Основна мета цього законопроекту – це скасувати тіньові фінансові потоки, які є в лікарнях, скасувати оці благодійні внески, які сьогодні існують по всій Україні, і зробити офіційною оплату медичних послуг, але щоб за це оплачувала відповідна держава. Я роблю на цьому наголос. Саме держава має оплачувати медичні послуги. Законопроект 2309 об'єднав представників всіх політичних сил, які проголосували і його підтримали, і представники партії «Блок Петра Порошенка», «Народний фронт», «Батьківщина», «Самопоміч», «Опозиційний блок», «Воля народу», «Радикальна партія» Олега Ляшка. Зараз надаю слово члену Комітету охорони здоров'я пану Ігорю Шурмі, члену «Опозиційного блоку». На моє глибоке переконання, медицина сьогодні – це є та галузь, яка сьогодні спроможна об'єднати політичні еліти, незалежно в якій конфігурації вони знаходяться сьогодні в стінах Верховної Ради. Без сумніву, даний законопроект – це є крок вперед, але це однозначно не є рух вперед. Чому? На превеликий жаль, за 3 роки 2 уряди не спромоглися затвердити і запропонувати суспільству стратегію, концепцію розвитку національної системи охорони здоров'я. Даний законопроект мав би більшу силу, якби він був складовою цієї концепції. Однак ми надіємося, що власне прийняття цього законопроекту детонує дії і уряду, і Верховної Ради на такі системні кроки, які будуть стосуватися розвитку системи охорони здоров'я. Найважливіше, з моєї точки зору, потрібно що почути сьогодні і тим, хто надає медичну послугу, це медичний персонал і той, хто її отримує пацієнтів. Передусім потрібно сказати, що даний законопроект прискорює процедуру переходу з стану закладу комунального закладу охорони здоров'я як некомерційної організації в статус або казенного підприємства, або комунального підприємства неприбуткового. Тобто дані установи зможуть заробляти гроші. Це перше. Потрібно зрозуміти, що кошти будуть зароблятися не за рахунок виключно людей. Це все повинна прогарантувати держава. І однозначно дуже важливим фактором це те, що лякало людей. А що буде з самими закладами? Даний законопроект має 2 норми.
що передусім заклади охорони здоров'я державні і комунальні приватизуватися не будуть. Це є перше. І друге, що їхній функціонал не буде змінюватись при зміні форми власності. Тобто, навіть якщо і поміняється власник, в даній установі будуть продовжувати надаватися лікувально-профілактична допомога. Мені видається, що це є дуже добрий приклад для всіх політичних сил Верховної Ради стосовно об'єднання і поступу разом для розвитку України в цілому як держави. Дякую. Запрошую до слова заступника голови Комітету охорони здоров'я позафракційного пана Олега Мусія. Шановні панове журналісти, шановні українські медики, я хочу вас привітати сьогоднішнім дуже важливим кроком, який засвідчив про правильність позиції Комітету з питань охорони здоров'я і саме депутатський законопроект, який підтримали більшість народних депутатів і є авторами цього законопроекту, нарешті знайшло своє відображення в кінцевому рішенні в залі. 280 голосів, відданих за нього усіма абсолютно силами, свідчить про те, що реформа охорони здоров'я, яку всі давно чекають, не тільки назріла, а й перезріла. І хочу вас запевнити, що ці напрацювання Комітету з питань охорони здоров'я, які в нас є, і 5 фундаментальних законопроєктів, які чекають розгляду, ми зробили свою справу. Зараз справа вже за Верховною Радою і за парламентом. Щиро вірю, що Комітет з питань охорони здоров'я запустить в життя довгоочікувану реформу і побудову нової системи охорони здоров'я. Дякую. Запрошую до слова представника блоку Петра Порошенка, члена Комітету охорони здоров'я пана Яриніча. Шановні українські народи, шановні фахівці, шановні колеги, медики, шановні пацієнти, я думаю, що сьогодні щасливий день для всіх нас, тому що ми все-таки почали рухатись вперед в плані реформування охорони здоров'я. Так, я погоджуюсь з своїми колегами, що це не реформа, яку ми очікували і яку ми знову вже чи почали, чи закінчуємо. Це тільки питання, це ще тільки перший крок, з якого починається реформування. Але він надто складний був. Ви знаєте, що ми над цим законопроектом працювали на протязі 2 або ж навіть більше років і все-таки випрацювали його до такої ступені, коли можемо сказати, що ніяких заперечень, ніяких нюансів щодо приватизації лікувальних закладів абсолютно немає в цьому законопроекті. Тому що дуже багато казали про те, що цей законопроект буде першим кроком до приватизації. Нічого подібного. Друге, ще досить важливо. Ми маємо можливість на сьогоднішній день приймати кошти не тільки від держави, а від інших інституцій. Це надасть нам на сьогоднішній день поштовх для розвитку нашої медичної галузі. Я дуже і щиро вдячний всім, хто підтримав цей законопроект, і думаю, що ми на правильному шляху. Впевнений в цьому. Дякую. Дякую всім членам Комітету охорони здоров'я. Хочу зазначити, що в медицині є такий дуже важливий принцип. Він по-латині звучить «non nocere» – «не нашкодь». І те, що дехто критикує Комітет охорони здоров'я за повільну роботу, хочу зазначити, що в охороні здоров'я неможливо ризикувати. Неможливо ризикувати можливістю зруйнувати існуючу систему, маючи бажання, тільки бажання збудувати нову систему європейську. Тому потрібно дуже виважено рухатись вперед. І хочу сказати, що у Комітету охорони здоров'я є пакет законопроєктів, напрацьованих і зареєстрованих, які дозволяють реалізувати затверджену парламентськими слуханнями концепцію реформи охорони здоров'я і адаптації до європейських стандартів і створення, власне, медичного страхування, до якого ми маємо перейти в кінцевому шляху цього довгого шляху реформ. То Комітет охорони здоров'я має напрацьований пакет законопроєктів і наполягає, що не можна реформу робити через коліно, не можна реформу робити з вечора до ранку. І хочу зазначити, що той пакет законопроєктів, ще не зареєстрованих, які напрацював Кабінет міністрів, він є неузгоджений з регіонами, він є неузгоджений з медичною спільнотою, і Комітет охорони здоров'я ще не розглядав незареєстровані законопроекти, тому що незареєстровані законопроекти розглядати не можна, а потім вони мають пройти профільну експертизу, мають бути допрацьовані юристами і фахівцями для того, щоб не нашкодити, для того, щоб українські громадяни не постраждали від реформ, а тільки набули нової якості, нових європейських стандартів
для того, щоб життя їх було забезпечено, здоров'я гарантовано державою. Дякую. Я вам дуже дякую.